Вітаю вас у нашому арт-ефірі. Мене звати Маріель Славська, і сьогодні ми поговоримо про популярність. Наскільки вона потрібна у мистецтві? Чи можна без неї стати митцем, який може продавати свої роботи? Помагає вона чи навпаки обтяжує? І сьогодні у нас в гостях Леся Віщева. Навіть не знаю, як тебе представити. Чи то відеоблогер, чи то художниця, чи то мисткиня. Все разом, напевно, да? Більше художниця. На сьогодні більше художниця. Ну, ми приготували сюжет, і в ньому більш детально зможемо познайомитися з пані Лесією. Пропоную подивитися на екран. Безліч людей мріє стати відеоблогерами, щоб потім монетизувати свою популярність. Сьогодні ми познайомимо вас із Лесією Віщевою, яка має 130 тисяч підписників і погодилась чесно розповісти про життя на Ютубі. Всім привіт! Ви на каналі Віщева Леся. Леся – неймовірно творча людина. Полюбляє створювати цікавинки власноруч. Творчість моя була з самого дитинства. Я малювала, шила, щось там майструвала. І перед Ютубом я переробляла меблі старі. Мені це прям дуже подобалося. Не дивно, що тематика каналу була обрана миттєво. DIY, що в перекладі «зроби своїми руками». Лесю швидко захопив процес. Не тільки створення поробок, але й відео. Я оце лягаю спати, продумую, там же чоловік рівнував мене до тих DIY-ів. Весь процес створення був цікавий. Я пам'ятаю, навіть відео монтувала, там вночі сиділа, 3 години ночі, я монтую відео, у мене око одне. Закривається, але я друге тримаю. Спочатку у своїх відео, які швидко почали набирати популярність, Леся демонструвала хендмейд-поробки. Потім з'явилися малюнки у наївному стилі. Практично всі художники цього напрямку у живописі – самоучки. Найбільш відомі – Анрі Руссо та Ніко Пірасмані. Леся також не є професійним художником. Навіть олійні фарби тільки-но почала використовувати без остраху. Це як пластилін. Я причому недавно почала ними малювати. Бо якось боялася, може, що такий благородний матеріал, художники малюють, пишуть, бо деякі ображаються. Так, знімаючи власну творчість, Леся заробила аудиторію у 130 тисяч людей. Блогерів вирішила малювати в різних стилях мультяшних. Це вже хайп на мультиках самих і хайп на блогерах відомих. І це таке поєднання, ну, підняло мій канал. І ніби все круто, але на Лесю почала тиснути необхідність викладати відео у суворій системі. Я пам'ятаю, в мене навіть якась внутрішня тривожність з'являлася, що якийсь обов'язок, треба. Ось тиждень починається, а тобі треба в суботу випустити відео. Тобі за 4 дні буквально треба дуже багато чого. Ну, це і сценарій, і ведучий, і все, актори. Проблема в тому, що творчість не завжди підкорена графікам. І якщо на стандартній роботі за втиснення у дедлайни ти отримаєш фіксовану заробітну плату, то тут заробітки стихійні. Періодично приходили пропозиції за оплату реклама. Ну, це нестабільно. Дохід з самого Ютубу, він геть маленький, на нього надіятись. Ну, це треба там мільйони, щоб були перегляди. Ще один побічний ефект – нестача часу для сім'ї та близьких. Енергії дуже багато вкладала, часу вкладала. Я пару років життя дитини, в мене воно якось трішки так прям пролетіло крізь пальці. У мене там навіть фотографій його не так багато за той час життя. Це добре, що я його інколи брала в свої відео, то хоча б відео, він десь там. У висновку Леся піймала вигорання і призупинила діяльність на Ютубі. Ну, якийсь час просто вигоріла, не було енергетичної наче віддачі, чи якась я невдячна була. І перехідний етап ще в особистому житті був, і воно вплинуло теж.
Але творчість нікуди не ділася. І Леся почала писати вірші, які її реанімували психологічно. Коли в мене йшов процес розлучення з чоловіком, я писала вірші, там свої переживання всі писала. Коли я пишу вірш, моя увага вже зосереджена не на болю, да, там більше, а там придумати риму, підібрати до цього болю якесь слово підходяще чи до свого стану. А далі з'явилися незвичайні психологічні картини. Да, це такі мої психологічні автопортрети. То я не намагаюся там знайти схожість зовнішню. У мене немає такої цілі, а от психологічний портрет, всі ті деталі, які супроводжують одяг, там вираз обличчя навіть у цих дівчаток моїх, ну це є мій внутрішній стан, мої якісь зміни внутрішні. Моя еволюція. Леся вирішила поєднати всі свої творчі здібності. Головна ціль – новий формат поєднання мистецтва і поезії через відео. Моя дівчинка, ніжна, тонка, ти капризна, тиха, громка. Обнажи свою хрупкою душу, пусть вона пух і прах все розрушить. Ошибайся, лінійся, влюбляйся, принимай, отвергай, признавайся, забудь правильно, будь собою чесна. Я і вірша хочу написати до тої картини, і якось презентувати це все гарно. І ну, це не один місяць може навіть мене займати. Сьогодні Леся мріє стати справжньою художницею, проводити виставки, отримувати замовлення та продавати свої роботи. Але поки не готова перейти на новий етап. Мені би дуже хотілося заробляти на картинах. Ну я жадібна. Я не можу їх від... Ну, у мене от блок стоїть всередині, я розумію, що я їх не можу продати. Дивлюся на них, сама дивлюся, і мені хорошо стає. Леся, мені дуже шкода, що наша камера не знімає героїв, коли вони дивляться сюжет. Добре, що не знімає. Чому ти плакала, Леся? Ну, це дуже особисте. Дуже особисте, так? Дуже особисте. Але ну, я дуже рада, що мені вдалося передати. Ти дуже щира була, і я за це дуже вдячна. Ви так все гарно зробили. Дякую. Просто коли дійсно потрапляєш в особистий світ людини, яка творча, яка в нього готова впустити тебе, це завжди дуже цікаво, ну і мені щиро цікаво в цьому розібратись. І я думаю, що глядачі зараз теж під враженням, тому що видно одразу, що тонка особистість, така дуже, дуже чуттєва, тонка і дуже творча. Леся, ми говорили багато про YouTube-канал, про популярність, я про це сказала на самому початку. Дійсно, позаду величезна робота, те, що ти проробила. І це вражає. Ти призупинила активну діяльність каналу. Не зупинила, а призупинила. Тобі не шкода потрачених сил і тих от досягнень? Чи не боїшся ти, що вони загубляться? Ой, як шкода. Я досі чіпляюся. Я ось на тижні виклала відео нове. І ну, це моє дітище. Ну, я стільки що подивилася, ну, прям така ностальгія включилася. Так. Ну, скільки? 5 років життя я туди вклала. 4 роки. Хай з інтервалами, але це моє прям. Моє життя. Ну, а наскільки, я просто не можу зрозуміти, воно здається, що якщо у тебе є такий доволі популярний YouTube-канал, і ну, він би мав би допомагати продавати творчість. Тобто ти створюєш дуже гарні, цікаві роботи, картини, да? Я зараз про це говорю. Вони мали би, мені здається, ну, якось швидше поширюватись, продаватись. Це допомагає якось, чи ти ще не відчула? На той момент, коли мій канал був дуже популярний, я знімала, не малювала картини.
Тобто картини вже, портрети, вони пішли, прийшли пізніше до мене. І в мене не було тоді цілі як такової продавати картини через канал. Тобто я хотіла заробляти на самому каналі, через відео, а не через продукт. Добре, ну а зараз, от, тобто у тебе є такий інструмент, да? Є майданчик, маркетплейс, якщо хочеш, да? як зараз модно казати. Можливо, це можна якось все-таки використати? Так, я хочу. Хочеться, хочу, да? Підняти це назад і якось вже активніше. А що стримує? Що заважає? Що стримує? Страхи. Страхи? Які? Розкажи про це. Це ризик, це, ну, тобто постійно треба вкладати свій час туди, в канал. А ну, піти зараз на роботу, ну, мені ж потрібно якось жити за щось, і квартиру знімати, і дитину кормити, і все. І ну, це є ризик, але... Тобто ти не розумієш, наскільки вкладений час буде, ну, окупиться фактично, ці інвестиції. Бо час – це найважливіша інвестиція будь-якої людини, яка не повертається назад по факту, правильно? Так. Коли була заміжня, то в мене був... Ресурси, да, тобто так, якісь... Я собі це могла дозволити. А зараз я не можу, і я отак... Я дуже бажаю тобі якоїсь сміливості і інтуїції, в першу чергу. Ну, я думаю, що у тебе цього вистачає, враховуючи ті успіхи, які вже досягла. Щоб іти з коротким шляхом, який найшвидше приведе і до того, що твої роботи будуть поширюватися якнайшвидше. Давай перейдемо до тих речей, які ти сьогодні принесла за умови нашої програми. Гості приносять із собою знакові речі, які для них... Ну, щось означають важливе. Можливо, якийсь період у житті важливий, можливо, якісь події. Я пропоную все-таки почати, да, з цієї таблички. Ми її, до речі, показали трошечки в сюжеті, але я про неї не говорила. Розкажи, що це? Це кнопка від Ютубу за мої звершення, за мої перші 100 тисяч підписників. Це Ютуб якби... прислав мені як нагороду. Презентує, дарує, да? Так. Цю кнопку. Що ти відчула, коли ти її дістала? Ти знала, що вона до тебе їде? Так, так. Я тебе давала, попередила про це? Запрос давала, ага. І вони мені прислали. І ти, виходить, от її дістаєш, і що ти відчуваєш? Ну, це моя перша така відчутна перемога. Угу, і угу. Не передати слова. Не передати словами. Зараз у тебе вже тут 100 тисяч написано підписників, правильно? А зараз їх вже 130. Угу. Перші 100 за який час набралися? Півтора року, здається. Півтора року. Ну ти уявляєш, взагалі розумієш, що таке? Ну от, навіть от глядачам я можу запропонувати. Уявіть собі, що таке 100 тисяч людей? От в реалі. Я думаю, що небагатьом вдавалось зібрати аудиторію і виступати навіть на 100 людей живих. А ти фактично контактуєш і виступаєш перед аудиторією в 130 тисяч людей. Вони всі дають тобі шматочок своєї енергії, ти їм даєш. Хтось, можливо, десь косо дивиться, хтось захоплюється. Що ти відчуваєш? Ти це розумієш, чи ти дивишся просто в камеру і дивишся в камеру? Чи ти розумієш, що там, по ту сторону, є оці живі люди? Не відчувається. Ну, я і досі не усвідомлюю, що там, мене дивилося стільки людей. Якщо це дійсно усвідомити, там, уявити перед собою... Ну, якусь відповідальність, всю цю... Ну, звичайно. Звичайно. А тобі важливо коментарі, що пишуть? Часто ж бувають якісь дуже хейтерські важливо. Атаки. Дуже. Буває такий коментар, напишуть, що ну, це просто такою рушійною моєю силою є. І досі там хтось із друзів може щось сказати. Вони навіть не уявляють, наскільки це для мене ну, дійсно важливо. І наскільки в мене потім багато мотивації йти далі і рухатись саме в тому напрямку, що я люблю. Це дуже важливо для мене, обратна зв'язок, зворотній зв'язок. Трошки про практичне. Якщо казати про заробітки, ми про це говорили в сюжеті, що вони стихійні, то вони є, то їх нема, нема стабільності, це зрозуміло. А якщо поговорити все-таки про цифри, який найбільший
чек, гонорар за, наприклад, рекламу. Я маю на увазі не через YouTube, а коли тобі якісь рекламодавці платять разово. Скільки вдавалось найбільше заробити? Було разово $600 за рекламу в одному ролику. Ну, непогано. Так. Непогано. Ну, а тобто все одно YouTube, він, я так розумію, що на цих цифрах не дозволяє, да, якби стабільно себе утримувати. Від YouTube у мене не було таких доходів. Потім, коли я закинула канал, ну, це цікаво так, вся ця система, мені подобається. Я коли канал закинула, ну, нечайно закинула. Ну, так по-жіночому, ну, так сталося. До мене звертається від програми, щоб я вела Аміну. Програмка така є для підлітків. Так. І щоб я знімала для них відео. Тобто я там реєструюся, я веду свій аккаунт там, така собі соцмережа. І я півроку з ними співпрацювала. Тобто я не в Ютубі заробляла, але знайшли вони мене через Ютуб. Ну, тобто є якби різні напрямки, є різні шляхи, різні якби підпроекти, які відповідно. Але виходить, тиск іде от в тому, що вкладаєшся і не знаєш, якби, да, яким чином це буде повертатися. Добре, пропоную перейти до наступних речей. Телефон. Телефон. Це вірші. Здається, щось просто. Телефон – це означає вірші. Це мої вірші. Тут. Ти там пишеш? Тобто, коли вони до тебе приходять, ти записуєш в телефон? Так. А як це відбувається? Як вони до тебе приходять? І це як? От поток? Чи ти вимучуєш ці рими? Як це? Ой, в жодному разі. Найбільше ти плакала, до речі, коли йшов вірш твій. Ну, буває, приходить стан там. Ну, я можу якісь речення там записати, щось воно мені прийшло, я там записала, відклала. Пізніше там вже напишеться вірш, бо думка для мене там є дуже важливою. От, і коли знову приходить час, я дістаю, у мене натхнення, там може бути музика чи просто щось надихнуло паралельно. І сідаю, пишу Ромці, кажу: Рома, я тут пишу вірш, ти мене зараз не чіпай, тому що от думка прилетіла і думка втекла. Треба вхопити за хвоста. Вхопити і бігом все записати. Леся, то може щось там є щось в телефоні почитати? Так, може свіженьке щось? Прочитаю я, ну чому знаковими вони для мене є? Ну, це мої рятівнички. Що означає рятівнички? Психологи. Тобто те, що дає тобі віддати назовні, позбутись, да, можливо, те, що є всередині, і хочеться це відпустити. Так. Ну, прочитай, будь ласка. Трошечки, дуже хочеться послухати. Актуальне з останнього. Набридло чекати моменту. Життя відкладати на завтра. Та хочу з собою відверто і знати, що будь-чого варто. Щоб діяти віддано, вперто. За щастям чекати на щастя. І як не замрію, то вмерти. Якщо вже за себе, то вдасться. Дуже гарно. Хочеться поаплодувати. А ти людина, яка чекає моменту чи ні? Ой, чекати моменту. Потрібно приймати рішення, а потім приходять моменти. Тобто головне – оце внутрішнє рішення? Так. А як тобі це вдається? Я ось от після того, як ви до мене приїхали, думаю, так, вже, ну скільки вже ж можна відкладати цю мрію? Ну так і життя пройде, і все. Яку мрію? Картини писати, на них заробляти. А, мається на увазі, тобто більш, можливо, сміливо в цей напрямок, та, піти, більш вірватися в нього. Бо ти так ніби якось обережно. О, тут є мої такі картини, але, блін, вони круті. І хочеться ж. Вони дуже гарні. І що до тебе прийшло? Які думки? Що коли ти приймаєш рішення, іти в цьому напрямку і не звертати, я попросила Всесвіту, щоб він мені щодня подавав знаки, що я на правильному шляху. Він мені щодня подає знаки. І оце вже цих два тижні, ну, постійно щось звідкись приходить, якісь можливості. Тобто, я правильно розумію, ти дійсно хочеш стати справжньою художницею, от прям з виставками, продавати галереєю своєю.
мене. Ану, скажи, як ти себе бачиш? Ой, в мене там буде така велика-велика кімната, там буде стояти піаніно. Тобто, коли буде виставка, піаніст буде грати на піаніно, все буде дуже романтично, красиво. І ти будеш читати вірші? Можливо. Може, знову сльози в очах. Леся, це так щиро, так душевно. Я думаю, що обов'язково такі щирі бажання мають здійснюватись. У нас ще трошки залишилось часу. Хочеться подивитись, що там у нас ще є. Як говорити? Це знакова річ майбутнього, але вона просто прикриває наступну. Як Тобто сьогодні ревіти будемо двоє, да, я так розумію? І ти, і я. Схоже. Дуже, я одразу зрозуміла. Взагалі, я хотіла сказати, що... Ну, як мені ефір закінчувати? Я зрозуміла, що портрети є моєю знаковою, ну, не річчю, звичайно, буду називати це, але портрети людей, ну, мене просто вовавлять. Леся, це так гарно. А от тут і горобчики. І, до речі, це, да, горобчиків на фотографії не було, це одна із найулюбленіших моїх фото. От взагалі, які у мене є, і це ж треба, що ти обрала. Вона шедевральна. Обрала саме її, бо чоловік фотографував, відчув. Я навіть не знаю, як дякувати. Це дуже гарно. А що означає, це як сніг чи що це? Горобчики – це твої дітки. Це мої дітки. Нас мама в дитинстві горобчиками називала. Тому я їх тобі так до серця притулила. А зверху – це твій оберіг, сяйво сипеться, любов. Я, чесно кажучи, трошки навіть розгубилася, чесно кажучи. Мені дуже приємно, що я змогла надихнути, захотілося щось таке створити. І дякую, дуже дякую. Це... А чому, ну, слухай, ти принесла цей подарунок, як, знову ж таки, умова була знакова річ? Тобто для тебе портрети є щось важливе, я правильно? Так. Бо я вже все, літаю десь, вже думаю, де це буде знаходитись, хочеться всім презентувати. Тобто портрети, а чому саме портрети? По-перше, я в собі дуже копаюсь, внутрішньо. Тобто портрети – це не просто зовнішні портрети, а глибинні, де я можу символічно щось додати в той портрет і охарактеризувати якусь людину. Передати її суть. Угу. Слухай, ну це має бути теж певний дар – побачити це, побачити цю суть. А звідки у тебе це? У мене немає слів. Подумай над цим, це буде домашнє завдання. Добре. Леся, я дуже вдячна за те, що ти така світла людина. Дуже приємно і вдвічі приємно, що ти вже зараз по сусідству проживаєш в Ірпені, там, де і я. І я сподіваюся, що дійсно твоя творчість... Це місто Ірпінь, було завжди містом творчих людей. Я тому про це і згадала. Тут писалися вірші, тут писалися картини, тут створювалися відомі казки, твори. Я тобі бажаю теж увійти в історію, як мінімум, Ірпеня, а краще всієї країни. Я хочу, щоб те світло, яке ти випромінюєш, і ту енергію світлу, яку я зараз відчуваю, щоб її відчували і всі інші. Дякую тобі. Дякую. Я сподіваюся, що сьогоднішня історія надихне вас на якісь свої думки, на якісь свої висновки. Можливо, нарешті ви наважитеся, як Леся, сказати собі: «Я хочу цього, і я маю право цього хотіти, і я це візьму і втілю, бо я на це заслуговую». І плюс на це заслуговують всі інші, тому що те, що ви робите з любов'ю, воно, відповідно, несе любов і всім іншим. А ми, я думаю, прийшли сюди саме для цього, для того, щоб бути щасливими і робити щасливими інших. Дуже тобі дякую за сьогоднішній ефір. І тобі дякую. До зустрічі у наступному арт-ефірі.